Шановні колеги, усім доброго вечора. Вітаю вас на нашому вебінарі про методичні особливості інтерактивного уроку. Оскільки я вчитель математики, то буду говорити в контексті уроків математики, але я думаю, що вчителі інших предметів теж для себе візьмуть свої родзинки і свою користь. Отож, почнемо. Хочеться нам нагадати відому нам піраміду навчання. З неї ми бачимо, що найбільшу засвоюваність навчального матеріалу відбувається коли? Практика через дії 75%, або тоді, коли учень передає знання іншим, тобто навчає інших учнів, тобто одразу 90% засвоюваності навчального матеріалу відбувається. Отож, інтерактивне навчання. Що це таке? Інтерактивне навчання – це таке навчання, яке передбачає взаємодію. Взаємодію між самими учнями, між вчителем та учнем, тоді, коли відбувається така колаборація спільна. Да? Тоді, коли учні разом йдуть до кінцевої, чітко сформульованої мети. Йдуть. І в кінці відбувається після цього рефлексія навчальної діяльності. Отож, будь-який інтерактивний урок, будь-то математики чи інших предметів, повинен відповідати певним принципам. Які ж це принципи? По-перше, дуже важливо, щоб між вчителем та учнем вибудовувалося демократично довірливий характер стосунків. І принцип такий рівний рівному. Коли вчитель виступає в ролі старшого товариша, старшого порадника, коуча, який веде кожну дитину по її особистісній навчальній траєкторії. Ось. Відсутність прямої критики. Благополуччя дуже важливо кожного учня, кожного вчителя, що не менш є важливим, і їх батьків. Так. І оскільки для важливим є емоційна включеність учнів, тому раджу використовувати різні методи емоційного включення учнів в навчальну діяльність. Ось, наприклад, такий простенький, такий метод рукостискання, який ми використовуємо в житті. Чому б ми його? Чому б його не використовувати під час навчального процесу? Тоді, коли учні вже об'єднані в групи, сформовані в трійки, в пари, вони, так би мовити, злагоджуються шляхом рукостискань. Це можна робити на різних етапах. Я це роблю або на початку роботи, тоді, коли командно-груповий дух виробляється, або в кінці дякувати за активну роботу. Або метод командний клич, тоді, коли, наприклад, як відомі гравці, футболісти, спортсмени, вони долоню до долоні кладуть і певне гасло вигукують. Ось, до речі, в будь-якому з цих методів вчителю важливо долучатися до самого процесу. Зрозуміло, що якщо клас великий, то метод рукостискання чи долоні до долоні важко одразу реалізувати. І вчителю доцільно це робити протягом роботи, тоді, коли вчитель слідкує, скеровує навчальний процес, підійшов до групи, молодці, красунчики, давайте вперед, у вас все виходить, або підказав, підбадьорив. Це є дуже круто. Так, на етапі мотивації навчальної діяльності можна використовувати безліч, вам відомо безліч методів. Це, наприклад, методи смислове відтворення історичного матеріалу, чи інші методи. Мені дуже подобається метод мотиваційних картинок, такий демотиватор. Ось такі вчителі математики можуть використати їх з метою прив'язати певне математичне поняття до якогось об'єкту з життя. Так би мовити, персоніфікувати якийсь певний об'єкт математичний чи певне математичне поняття. Так. Наступний етап інтерактивного уроку – це представлення теми та очікуваних навчальних результатів. Є дуже важливим. Чому? Тому що тут іде етап постановки цілі. А чому важливо ставити ціль вже зі школи? Тому що це вчить дітей ставити цілі в подальшому житті. Тому що, як ми знаємо, в цьому житті користуються успіхом успішні люди, які вміють поставити мету влучно, дійти до неї, а потім проаналізувати. Так ось, як можна здійснювати? Тільки тоді, коли вчитель починає тільки працювати з інтерактивним навчанням, він може сам формулювати інтерактивну мету, тобто очікувані результати, при цьому вживати
займенник ви. Тобто ви навчитеся, ви засвоїте, ви зрозумієте, тобто певний посил мати. Да? Вже наступний етап, тоді, коли учні мають уявлення про те, як це робить вчитель, можна так зробити. Вчитель на слайді формулює тему і очікування результатів в загальному вигляді, а потім кожен її персоніфікує для себе. І, наприклад, можна попросити по одному з представників кожної груп, або одного, або декількох, зачитати тему, переформулювати її, при цьому вживати займенник «ми». Тобто або «ми», або «я» конкретно. Що конкретно я планую зробити? Яку я собі ставлю мету по завершенні уроку? І вже наступний етап – це такий для продвинутих. Це тоді, коли вчитель просить учнів самостійно сформулювати, написати очікувані результати, виходячи із розданого порного конспекту, і при цьому вживаються займенники «ми навчимося» або «ми засвоїмо». Ну, наприклад, вчитель роздає учням опорний конспект, який учні повинні в групах протягом деякого часу опрацювати. Ось такий опорний конспект, 11 клас, зараз вже 10, похідна, найбільше та найменше значення функції на відрізку. Учні проаналізували, виділили структурні елементи цього конспекту і виробили такі очікувані результати, наприклад. Ось. На кінець року що ми повинні зробити? Ми повинні, перше, зрозуміти тири-тири-тири, засвоїти алгоритм, вміти знаходити найбільше та найменше значення. І що є дуже важливим, під час інтерактивного навчання учні повинні відпрацьовувати навички саме тих якостей, які важливі при інтерактивному навчанні. Ну, зокрема, тут це вміти слухати, чути співрозмовників при певній груповій роботі. Ці саме специфічні методи, які стосуються інтерактивного навчання, у мене в класі висять у класному куточку, там, де учні повинні розуміти, що тим чи іншим методом учні в собі розвивають, щоб кожний метод вони використовували свідомо. Так. Наступні ж етапи уроку, можна здійснювати по-різному. Це основний момент, основний етап, інтерактивний метод, або, як кажуть, інтерактивна вправа. Розглянемо, наприклад, на прикладі, коли учні засвоюють новий навчальний матеріал. І тут доцільно використати то «учень навчає учнів». Що ж робить вчитель? Вчитель, приходячи на урок, каже: «Ребят, протягом, там, через певний час, через тиждень чи два, у нас буде, я вам пропоную провести вам урок». І тут може бути або один учень проводити, або група учнів. І вони проводять фрагмент уроку. Я не раджу робити тільки на початку вивчення теми. Ну, наприклад, це може бути поглиблення попередньої теми. Так краще, тому що, щоб коли перша тема, вчителю краще самому увести певні поняття, а вже далі учні можуть спокійно, самостійно розібратися. Також, що ж відбувається? Вчитель, що робить? Він каже: «Ребят, хто хоче?» Піднімають руки бажаючі. І далі вчитель відбувається комунікація між вчителем та учнем або за допомогою живого спілкування, або, як учні люблять, за допомогою соціальних мереж, месенджерів. І учитель може, наприклад, записати такі повідомлення, які ви бачите на слайді. В цьому повідомленні доцільно вказати всі маленькі нюанси, всі дрібниці, тобто, яку тему учень буде розглядати, що він повинен висвітлити, буквально конкретний план виступу доцільно, дати посилання на сторінки в підручнику, на сторінки в збірнику задач, якщо це мова йде про математику, дати посилання на відео, яке можна знайти на YouTube, пояснення цього навчального матеріалу. Тобто вчитель як режисер уроку, так? А учні вже виступають в ролі акторів. Ну, дуже круто, якщо є можливість, після того, як учні все це розібралися, все це підготували,
вчителю доцільно провести з учнями міні-репетицію. Але це за бажанням, тут можна через скайп, тут можна, ну я це роблю на перерві, або у нас в моїй школі є консультації. Ось, тобто, щоб ну, учень від, ну, відбувалася міні-репетиція. Чому дуже важливим є це? Тому що під час самого пояснення навчального матеріалу вчитель не втручається в пояснення. Ну, бажано, щоб не втручався, тільки в крайніх випадках. Ось, і відбувається активне залучення вчителя на етапі вже обговорення рефлексії навчальної діяльності. Ви знаєте, я коли тільки починав реалізовувати цей метод, у мене були деякі побоювання. А потім через декілька разів, і навіть вже другий урок провела дівчинка, ну провела ну бездоганно. Мені здається, що я. Мені треба повчитися в багатьох моментах, як провела ця дівчина. Ось. А ще я проводив такий експеримент. Ну, наприклад, це був 9 клас вектори. Проводив учень Ілюша. Тоді, коли, наприклад, якщо ви ну, математики зрозуміють, множення вектора на число. Ось. І він пояснював навчальний матеріал ну, іншому учню, у якого середній рівень навчальних досягнень. Взагалі середній, який так, ну, важкувато йому. І у цей інший учень, Толік, після того, як я запитав, ну як же ж множити вектор на число, Толік зрозумів і відповів. Ну, Станіслав Шмурадович, берете цю стрілку, відкладаєте її в два рази, якщо мінус 2, то робите її такий вертухан. І все, ось тобі вектор мінус 2а. І Толік це досі пам'ятає, він же зараз на першому курсі. Капець, саме цей матеріал він пам'ятає. Ось. Тобто, і пам'ятає особливо той матеріал учень, який проводив, і ті учні, які були активно залучені до процесу. Тому що цей метод є ну, перевіреним і ефективним. Так. Ще, що є дуже доцільним, ну, з приводу подальшого, ну, етап засвоєння навчального матеріалу, є різні методи, це не в рамках цього вебінару, які є, але я хотів би, ну, на останнє, заакцентувати увагу на логічний фізкультхвилинці. Ось, я вам раджу, теж зараз у нас є декілька хвилинок, її зробити і використовувати її як метод розумового, емоційного включення учнів в навчальну діяльність. Ось, наприклад, який перший метод? Беремо кулачок і беремо ладошку. Ми зараз будемо робити вправи рукою, ну, будемо виконувати лівою і правою рукою різні дії. У 1980-х роках Роджер Спері довів, що працездатність діяльності роботи мозку буде в рази покращена, якщо будуть задіяні ліва і права півкуля. А це можна зробити за допомогою асинхронної гімнастики для мозку. Тобто тут кулачок, тут ладошка. Потім повільно поміняли. Прямий кут, поміняли, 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 поміняли. Кому легко, робимо хлопок. Інший метод. Окей. Клас. Так, видно. А тут заховали пальчик. Так, отак от треба показати. Потім поміняли. Позаду захований пальчик. Тут окей. Поміняли. Або з хлопком. Ну і ще один метод. Окей, ми кажемо, у нас все добре, у вас гарний настрій, все буде добре, ми досягнемо успіхів, ми досягнемо результату, окей. І ми переможці, Вікторі. Окей, Вікторі. Поміняли. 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 З хлопком поміняли. Декілька разів потренуєтеся, це круто, працює. Ось цей метод працює для всіх. І для маленьких, і для дорослих, і для вчителів, і для всіх-всіх-всіх. Ось, шановні вчителі, я вам дякую за вашу увагу, я вам дякую за вашу відкритість, я долучаю вас долучатися до мене в друзі у Фейсбуці Станіслав Федосєєв. Якщо будуть питання, пишіть або пропонуйте власні ідеї, я теж готовий навчатися, готовий до нових відкриттів. Зі святом весни вас, успіхів вам, давайте, з Богом!